Це ми бачимо картинку з російського дрона, так? Так. Це зараз судний день. Вона вон там літає, нам туди треба їхати, а вона там літає. Коли я знімав піхоту, заношу на одну позицію воду. І, все, що крім стежки, заміноване. І ми, доходимо до позиції, заносимо воду, скидаємо, там, може, метрів 150. І чуваки, не дуже хочуть там довго затримуватися, як бути поціленим стрілецькою зброєю. І тоді я там біжу в броні, в екіпіруванні, я відчуваю, що, треба більше бігати в житті. Саша згадує випадок, який трапився в районі Бахмута ще у 23-му році. Він військовий журналіст і знімав тоді на передових позиціях прикордонників. Втім, час для тренувань знайшов тільки тепер. Все через зміну місця служби. З медіа-центру ДПСУ планує перевестись у підрозділ «Фенікс». Там хотів би стати пілотом FPV-дронів. Крім того, що треба просто пройти якось не по такій класній доріжці, по якій ми зараз бігли, а можливо по посадці, де в тебе буде впиратися твоє спорядження, купича гілок, де треба буде падати в ями, підніматися з ям, йти нагору, спускатися з гори. Тобі ще треба при цьому всьому буде нести ящик із якимось спорядженням, з антенами, з батареями. Чекай. Оп, є. Ламається укріплення. Витривалість в будь-якому випадку не завадить в житті. Майже в цей самий час, за 5000 кілометрів від Києва, саме витривалість рятує бійців з підрозділу «Фенікс». Ходь! Всі цілі? Тоді вже виходили на околицях населеного пункту Константинівка. Почули позаду звук саме дрона. Я дав команду, щоб ми розбігалися. Ми розбіглися, заземлилися, і він відпрацював. Спина. Залетів осколок один. Не сильно. Що? Тоже. Одразу дав команду на те, щоб люди себе оглядали. Після огляду виявилось, що один мій військовослужбовець отримав поранення. Вони були прям незначні, але дуже багато малих осколків. Голеностоп? Да. Тут це що зайшло? Теж є. Маленький. Мною було прийнято рішення накласти йому турнікет. Ой, це сильно. Це не сильно, так треба. І далі він з турнікетом вже пересуватись нормально не міг, а нам треба було переміщатись, тому що після першого відпрацювання дрона буквально 10 хвилин відпрацьовує наступний. Залазиш на мене, я тебе буду нести. І дійшли до машини, погрузилися і нормально виїхали. Потім передали його до евакуаційної групи, і він поїхав в стабілізаційний центр. Поїхали! Офіцер з позивним «Лавр» часто працює на передовій. Серед його обов'язків – пошук та облаштування позицій, з яких потім літатиме розвідка «Фенікса». Минулий рік, за його спостереженнями, став переломним. Кількість ворожих дронів в повітрі різко виросла, що відчутно ускладнило будь-яке пересування в районі бойових дій. Ось, летить, ось. Сук, блядь! Постійно вони вражають як і піхоту, так і транспортні засоби, легкові, вантажні, броньовані. Зараз кожен вихід ти готуєш себе і своїх людей на те, що може статися будь-що. Зустрічаються як і звичайні дрони на радіозв'язку, так і дрони на оптоволокні, ждуни, ударні крила. Вони прогресують в плані
модифікації своїх дронів для того, щоб він міг стояти довше, міг залітати далі і міг стояти як і вдень, так і вночі. Все, закриш цю. За таких умов автомобілі залишаються далі від фронту, а покладатись доводиться виключно на власні сили. В пішому порядку можна не йти по відкритках, можна йти по якихось посадках, якісь прокладати маршрути для того, щоб забезпечити особовий склад, щоб у разі виявлення дрона вони могли розбитися в різні сторони і убезпечити себе. Важкувато, але альтернативи як такої в нас в принципі немає. Тобто це безпечніше. Звісно, люди втомлюються. Наприклад, таких виходів буває 3 підряд, там, перша доба, друга доба, третя, то ти вже фізично виснажений. Тренування на сьогодні майже завершене, як і переведення до нового підрозділу. Сашу повідомили, що вже за кілька днів він мусить приїхати на Донбас. Саме там триватиме його підготовка. Що, який план на останні дні? Так, Коли пришильна тусовка? Оце. зараз. Зараз підемо за ще одним лимонадом. Так а чого ти взагалі оце все затіяв? Якось хочеться, знаєш. Когось убити. Сюди. Це вже як вийде. Польоти на симуляторі – ще одна частина домашньої роботи, яку майбутній пілот мусить виконати до початку повноцінної підготовки. Зараз там є труби лежать. Колись знімали одного хлопця, у якого вийшло на практиці відтворити цей рух. Там був росіянин в трубі всередині. Ну, та ні. Залетіть я залетів, вилетіть не зміг. Я відношу себе до категорії, кому треба багато впахувати. У мене немає природнього таланту ні до чого, як показує життєвий досвід. І я думаю, що це моє, але ще дуже багато роботи для того, щоб я себе прям впевнено відчував. Все, хлопці, удачі! Вам теж. Удачі. На війні Саша з 22-го року. Головне його завдання, як військового журналіста, показувати глядачам бойову роботу прикордонників. І сьогодні мені одна така зйомка снилася, до речі. Мені снилася Федорівка, це село біля Соледара. І там від села Федорівка до передових позицій піхоти було десь, може, кілометр, треба було йти пішки. Якщо ти йдеш по цій посадці, то довкола лежить дуже багато тіл росіян. Це для мене такий був перший досвід зйомки. Я тоді насправді дуже себе спокійно почував. Я не усвідомлював рівень небезпеки. І мені здавалося на якомусь етапі, що це прийшло повз мене, повз моє ментальне здоров'я, але якщо воно мені час від часу сниться, то напевно, да, це такий якийсь відбиток на мені це залишило. Лягай. Це що за прильот, мам? Зйомки в зоні бойових дій зовсім не схожі на звичну журналістську роботу, яку виконував до повномасштабного вторгнення. Мінометників знімав. Прилетіло 3 поспіль снаряди там з інтервалом в секунду-дві. Я досі не розумію, що це за таке озброєння було. І воно настільки близько прилетіло, що в мене було таке враження, що мені олівець засунули в праве вухо і до барабанної перетинки його як молотком добили. Отже, нам довелося перервати інтерв'ю. В другий раз вже двічі. За час служби Саша встиг проїхати вздовж усієї лінії фронту – від Херсона і до Сум. Знімав бої за Бахмут, Серебрянський ліс чи звільнення Харківщини. Та кілька місяців тому остаточно зрозумів – прийшов час для змін. Я перестав відчувати себе ефективним.
Я зрозумів, що я хочу приносити більше користі, бо при всій повазі людина з камерою не має такого впливу на поле бою, як людина зі зброєю в руках або з пультом в руках. Я не знаю, чи в мене вийде, я не знаю, чи я стану хорошим пілотом і чи взагалі стану пілотом. Але, типу, я хочу принаймні спробувати пройти цей шлях. Я відчуваю, що це правильно. Переводитись саме у «Фенікс» вирішив через результати, які підрозділ показує на полі бою. З 2025-го прикордонники приєдналися до проекту «Лінія дронів» і почали активно масштабуватись. За рік знищили майже 3000 одиниць ворожої техніки та озброєння вартістю понад $2 мільярди. Всі цифри говорять за себе. Рік пройшов, і ми бачимо, що після вступу в проект «Лінія дронів», після вступу до сили безпілотних систем, ми показали великий результат. Складове успіху – це командир, правильний настрій і в нього мета, і в загальному колектив, який складається зі всіх спеціальностей. Це пілот, це ті особовий склад, які працюють на пілота, водитель, інженер, люди. Це складова успіху. Головна ціль підрозділу – створення кіл-зони, куди немає доступу ані техніка, ані особовий склад противника. І якщо за весь 24-й підрозділ зміг ліквідувати майже 1000 ворожих піхотинців, то в наступному році цей показник виріс одразу в 6 разів. Дуже класно ми справляємося з цим напрямком. Ми бачимо це все протягом кожного місяця в загальній системі оцінювання Дельта на онлайн-табло підрахунків СБС, що ми є одним із ефективних підрозділів, який знищує ворожу піхоту. Тому що ми розуміємо, що якщо буде знищена ворожа піхота, то танк не поїде, то техніка не поїде, щось не заведеться, щось не доставиться. За підсумками 25-го року «Фенікс» став 4-тим за результативністю серед усіх підрозділів Сил оборони. Цей вечір останній вдома перед виїздом на Донеччину. Хороша нагода зібрати друзів та сім'ю і провести час разом. Хочеш їхати? Та вже да. Я насправді, скільки бачиш, я з моменту, як почав цей процес переведення, вже 3 місяці минуло. Я сподіваюся, що це не тому, що Саша хоче втекти від мене. Я дуже на це сподіваюся. Ну, я тепер не знаю, коли приїду, чесно. Це якийсь час будуть навчання, потім треба, напевно, ще трошки повоювати. Потім, може, мені дадуть відпустку. Треба, щоб вони потім вирізали цей нервовий сміх. Через кілька днів пара мала б святкувати першу річницю весілля. Та цього разу провести її доведеться порізно. Там я буду дуже скучати. Да, це, типу, мені набагато важче не через те, що я їду, що це зовсім інша служба буде для мене. Мені набагато важче, що будемо далеко з вами. Це буде непросто, я думаю. Це найважче буде для мене. Коли ця історія має невизначений термін, для мене це дуже складно. І я просто не знаю, як багато сімей, які чекають на своїх захисників і захисниць, переживають цей період. Що, все буде добре. Дуже сподіваюся на це. Останнє завдання перед виїздом – спакувати речі. В підрозділі рекомендували брати з собою лише найнеобхідніше. Взяв собі гейзерну кавоварку. Можна не взяти якусь додаткову пару штанів, але кавоварка – це прям те, що треба. Щоб завжди мати можливість зранку попити щось смачненького. І термос. Без термоса я не збираюсь воювати. Така подушка надувна. Вона класна тим, що займає мало місця і
Ну, реально дуже зручна. Я радий, що я її купив, бо зазвичай доводилося раніше підкладати під голову бронежилет або там якось збивати в подушку якусь курточку або щось таке. Звісно, може треба буде ще один рюкзак взяти, я вже так бачу, що місця стає все менше і менше. Коротше, я не дуже охайна людина. Це моя дружина, в неї все по полочках, і вона дуже охайно вміє складати речі, я ні. У мене мій основний метод пакування валізи – це засунути ногу в неї і утрамбувати. А це, це більше про мене. Вже звикла до втоми нарешті, ми їдем додому. Ти вже звикла до болю нарешті, ми їдем додому. Ти вже звикла до втоми нарешті, ми їдем додому. Ти вже звикла до болю нарешті, ми їдем додому. Ти вже звикла до втоми нарешті. Зараз коротенько про себе, з якого року на службі, які були посади. Одразу після прибуття на Донбас новобранці зустрічаються з командуванням підрозділу. Одне з головних запитань – чим саме у Феніксі хотів би займатися кожен з бійців. Проходжу службу з 25 лютого 2022 року. Служив в головному центрі медіакомунікацій, був, якщо так спрощено, військовим журналістом. Хочу літати на FPV-дроні. Добре, то якщо бажаєш на FPV, то не питання. Будеш пробувати на FPV, але ж я кажу, все одно етапи. Треба дня 2-3 політати на Мавіку, щоб трохи почувствувати, що таке пульт, джойстики. Ну, так само ми додаємо в обов'язковому порядку медицина, інженерія, типу саперська справа. В житті все буває. Ви приїхали в боєпідрозділ, приїхали для виконання бойових завдань. Є смерть, загибелі військовослужбовців, є поранені військовослужбовців, все, що хочеш. Обстріли є. Ну, FPV-шки літають, тут вже артилерійські каби, ну, все, є. Ну, може зараз у вас хтось скаже, я очкую, боюся. Ну, це всі, ми люди всі, ми все це розуміємо. З вами психолог проговорить, тому що це, щоб ви могли виговоритись, ви могли сказати щось. Ну, себе одразу влаштовуєте, що ви прийшли в бойовий підрозділ, будете нищити русню і трошки теж буде тяжко. Базову військову підготовку рекрути отримують в навчальних центрах, а от з дронами працюють уже на базі Фенікса. На одному з таких полігонів Саша і починає свій шлях у підрозділі. У вашій увазі кімната для двох, свейт. Перша лінія, ладно, брешу, 27-ма лінія від фронту. Тут буду спати я. Як ви бачите, я тут вже розклав свої лахи. Тут буде спати мій побратим, поки що я не знаю його імені і соромлюся спитати, бо ми вже трошки там десь більше доби знайомі. Тут у нас спеціально відведена шафа, де ми можемо весь наш хлам поскидати. Раз і держиш. Він запустився. Загалом підготовка пілота FPV у Феніксі триває близько 2 місяців. Та яку б спеціальність не обрав боєць, знайомство з дронами усі починають однаково. Лівий стік вверх. Він набирає висоту. Я по чуть-чуть його. Є у нас преподаватель по зв'язку, він собі там бере людей, тоді бере людей медик, він собі займається. І чисто вже по пілотам, інструктор пілоти займаються. Тобто у нас по кругу все проганяється. Тобто пройшло там 4 чоловіка доучились, там політали на Мавіку, потім вони на медицину пішли, потім на связь, і ми так по кругу їх. Тобто, щоб людина всьому вчилась, не так, що тільки літати. Тобто так виходить, дрон дивиться так, і він з камери дивиться в одну сторону і просто крутиться, поняв? І ти вокруг мішання, вокруг цілі крутиться. Тут Саша має певну фору, бо як військовий журналіст вже літав на Мавіку, коли знімав відео для репортажів. Так, є базові навички, є досвід
морально я вже знаю, що таке, коли ти бачиш, як відвалюється зв'язок. І я знаю ці класні емоції, коли ти йдеш по останніх координатах шукати, де він там упав. Реально цілий? Так, я на дерева його посадив. Ще одна обов'язкова складова підготовки пілота – медицина. Сьогодні будуть відпрацьовувати евакуацію пораненого. Тримай 4 турнікета. Перев'язувальний матеріал. Давай будеш ти. Ти теж, да, з БЗВП? Так. Ну, давай йому перев'язувальний матеріал. Будуть комбіновані поранення, такі як можуть бути травматичні ампутації, треба нам накласти бандаж. До 2 хвилин часу. Все, висуваємося на точку. І що там в тебе? Що? Рука? Рука і нога. При кожній посадці, там чи граната, чи скиди були, ви ложите пораненого, завжди перевіряємо, чи не розпустилися наші турнікети, бандажі, перев'язки. Перевірили пораненого, все нормально, можна нести далі, ми продовжуємо рух. У нас поранений ніби не дуже важкий в плані ваги, але капець він тяжкий. З ним пробігтися туди-сюди, ще періодично падати на землю, потім вставати. Ми для того тут є, щоб вам показувати, що зробили неправильно на майбутнє, щоб в бойових діях такого не ставалося. Все, дякую, хлопці. Дякую вам. Всі молодці. Хоч полігон і розташований за десятки кілометрів від лінії фронту, він все одно має залишатись непомітним з висоти. Ворожі крила постійно розвідують прифронтові території, тож більшість часу тут військові проводять або в посадках, або в підземних укриттях. Один з ефективних засобів для боротьби з ворожими розвідниками – зенітні дрони. Розрахунок пілота з позивним «Бармен» – один з найрезультативніших у «Феніксі». Щоразу після успішного полювання прикордонник вписує здобич до імпровізованої таблиці. Це так момент, коли потішити своє его, потішити себе самого. Приносить задоволення. Всього вже більше 150 збиттів. Скільки це може коштувати? 1 760 000 за 2 заїзди на цю позицію. Це скільки днів? В сумі десь трошки більше 2 тижнів. Родом бармен зі Слов'янська. Зараз населений пункт під постійними ударами ворожої авіації. Пілот знає, що частина російських крил, за якими полює розрахунок, можуть загрожувати саме його рідному місту. У нас був рекорд по збиттю – це 3 ворожі розвідкрила за 40 хвилин на одній ділянці фронту. За 40 хвилин втратити бортів на 300 000 – явний признак того, що їм дуже треба було там розвідати. Цього разу камера зенітного дрона фіксує російський ланцет. Цей ударний безпілотник з бойовою частиною в 3 кілограми здатен уражати броньовані цілі на відстані до 50 кілометрів. Дрон швидкий та маневрений, тож на завершальному етапі польоту оператор зенітного FPV не має права навіть на найменшу похибку. Я вас вітаю. Я вас теж вітаю. Сука, еле догнали. Плюс 25 000 чи мінус у Як відчуття? ручки дрожать з ланцетом. Є результати, є десь покращення нашої логістики або менша кількість обстрілів з суміжних позицій. І ти розумієш, що це все просто через те, що ти не дав якомусь крилу розвідати ту або іншу місцевість, не дав навести туди каби, не дав змоги їм прицільно вести вогонь. Через кілька днів після початку підготовки усіх новобранців розподіляють за спеціальностями. У підземних навчальних класах майбутні пілоти починають своє знайомство зі зброєю, яка докорінно змінила війну. Радіоприймач, відеопередавач, камера, мотори, само собою рама. Ми використовуємо сугубо карбонові рами.
Будете літати тут, будете їх ламати. Якщо зламали, значить ви нормально вчитеся літати. Також в класі встановлені симулятори, де бійці відточують навички керування дроном. А щоб перейти до справжніх польотів, кожен новобранець має зібрати дрон власними руками. Дуже прикольно, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Це не по техніці безпеки, напевно. Я багато чому, я не шарю, що я роблю. Іноді в мене виходить, але це чисто случайність. Я не Тоні Старк, я більше Грут, дерев'яний. У мене дуже часто не виходить з першого разу, плюс я гуманітарій до мозга костей. Якщо нічого не вибухнуло, значить все буде. Спаяв. Охренеть. На цьому дроні новобранці далі і вчитимуться літати, тож мусять виправляти помилки, доки усе не запрацює як належить. Запам'ятай одне, якщо ти включаєш VTX, обов'язково має бути підключена антенна, інакше VTX в тебе згорить. От антенна є. Навіть не думай включати. Ground, одне, що ти вгадав, то мінус. Ну, якщо що, скажемо, що це я спеціально для фільму зробив бадабум. Все, я його включив. От включати. Я сподіваюся, ти записався. Ну так, для протоколу. Угруповання сил безпілотних систем, куди входить «Фенікс», наразі складає трохи більше 2% від усього українського війська. У планах подвоїти цю цифру. Масштаб, якого вже досягли підрозділи, добре ілюструє ще один об'єкт «Фенікса». Самі військові напівжартома називають його підземним заводом. Тут практично маленький наш городок, який розрахований на кількість особового складу, який працює тут на даній локації. Там далі є ще житлова зона з усіма удобствами. Там холодна гаряча вода, душові кабіни, стиральні машинки, там, де ми живемо. Цивільні виробники поки не встигають за потребами фронту, тож модернізацію певних боєприпасів мусили організувати самі. Зважаючи на потреби підрозділу, щомісяця звідси вивозять десятки тисяч мін, бойових частин для бомберів, дронів камікадзе чи зенітних БПЛА. Це тут 600 грам, є такого плана на 400 грам, такі є на 350 грам. Ну, з залежності під яку задачу пілот він собі сам вибирає, який він хоче застосувати боєприпас і на яку відстань він хоче полетіти. Боєприпаси видозмінюються, доопрацьовуються, покращуються. Може бути видозмінений хвіст, більш аеродинамічний, для більш стійкішого польоту самого боєприпаса. А пілоти потім вже нам дають обратний зв'язок, чи воно працює. Прикордонник з позивним «Барт» ще не так давно сам був пілотом дрона. Займався розвідкою на «Мавіках». Втім, після отриманого поранення більше не може виконувати бойових завдань. А оскільки залишати підрозділ не захотів, то змінив спеціальність і тепер готує боєприпаси для побратимів. Ти робиш гарну роботу, так сказати, для хлопців. Ну і ти якимсь чином до цього причетний, до того, що вони літають, ти їм допомагаєш. Знайомі, які залишились, там телефонують, в мене запитують деякі нюанси по боєприпасах, мені кажуть деякі нюанси. І за рахунок всього цього у нас плідна праця. Працювати зі справжніми боєприпасами новобранцям ще зарано, тому щоб навчитись керувати FPV з додатковою вагою, поки використовують пляшки з піском. Ого. Та щось його так кинуло у мене. У тебе картинка норм? Так. Бо у мене взагалі зерно таке. Так, головне запам'ятати, де я. Щоб потім новий дрон не збирати. Так, між деревами попробуємо. У мене поки не дуже виходить повертати у замкненому просторі. Мене кудись постійно зносить. І це дуже стресово виходить. А ти бачив, де він впав? Так, RX на місці, VTX є. Пайка ціла. Ну так нормально з висоти навернувся.
Коротше, політали. Що ще прикольно, що в нас доволі непогане забезпечення, мені здається, що в нас є можливість, грубо кажучи, я не знаю, як це прозвучить, розвивати дрони. От сьогодні розбив дрон, зламався в мене луч. Я прийду зараз там за півгодини полагоджу, бо в нас тупо це є. В мене був дід фізик, і якось в нього не вийшло прищепити мені любов до точних наук. І зараз до це розплачусь. Дуже важко мені це все дається. Ці пайки, це плюси, мінуси, що куди паять, ці схеми. У мене трохи голова плавить. О, ще мінус одна пташка. Далі Саші доведеться докласти максимум зусиль, щоб втілити свій задум і стати пілотом FPV. Інакше в підрозділі можуть підібрати для нього інше заняття. Один із критеріїв людини – це є бажання, але перед цим потрібно мати мінімальні навички, потрібно розуміти ту справу, яку ти хочеш. Але у зв'язку з тим, що в людини є бажання, але ми не можемо його підтисати під якийсь напрямок, ми завжди розуміємо в особистій розмові з цим військовослужбовцем, цим новобранцем, що йому буде краще. І стараємося знайти ту спеціальність, яку він опанує і буде найбільш ефективно приносити результат нашого підрозділу. Пікап Фенікса мчить вулицями Костянтинівки. У цей момент в будинок поруч влітає російська авіабомба. Чим далі заїжджає авто, тим більше причин, щосили тиснути на газ. В машині привезли припаси, які екіпаж важкого дрона «Вампір» має доставити побратимам на передову. Російська авіація продовжує бити по місту. Цього разу бійці встигають спуститись в укриття. Вони знають, це не останній удар на сьогодні. Екіпаж працює в Костянтинівці вже кілька місяців. Їхній коптер забезпечує позиції, куди машини доїхати вже не можуть. За цей час добре засвоїли правило. Кожна зайва хвилина на поверхні – це додатковий ризик. Они вот так в основном выбивают по квадрату. Вот вначале один квадрат, потом второй. Вот это они разбивали нижнюю констаху, там разбили полностью, почти все дома погорели. Вот мы за лето поменяли, ну именно гуманитарные позиции, 4 позиции. Поки дрон з посилкою пролітає над Костянтинівкою, пілот бачить місця, куди влучили авіабомби. Це від цього прильоту, який ми чули? Да. Це взагалі будинок, бо я не можу Так, знати. Це вже в будинок. місті. Ось будинок, так, це будинок горить. Це недалеко від нас. А так, наслідки удару російської авіації виглядають зблизька. Руйнування знімає пілот ще одного розрахунку «Фенікса», який працює на Костянтинівському напрямку. Ну, кабель перегрів там перші 50 метрів, потім другий вже ляг туди, куди треба, а третій трошки перелетів. Ну, це, скоріше за все, що вони спалили точку злету і туди цілилися. Тобто 3 каби на екіпаж для них це не проблема? Та для них це взагалі не проблема. Ну, каби в них я не знаю, це, напевно, як в нас. Я навіть не знаю, що вони. Як вампір, напевно. Дуже повезло, що якби ударна волна, вона пішла далі від нас. Тобто не в нашу сторону, вона впала за нами, пішла туди. Бо ж нас плюс-мінус все було нормально. Лише за жовтень 25-го армія РФ скинула на позиції сил оборони і прифронтові міста понад 5 тисяч авіабомб. Я не знаю, Констаха там півроку тому та зараз це просто різні речі. Вона просто руйнується кожен день. Ну, каби нищать. Стволка, не так стволка часто працює, як ці каби ночі. Good morning, Vietnam! Відколи оптоволокно почало з'являтися на фронті, навчання новачків на цих дронах стали у «Феніксі» обов'язковими. Абсолютно все те, що потрібно для безпосереднього ураження у нас є. Якщо пілот бажає збивати ворожі розвідувальні БПЛА, він буде це робити. Якщо пілот бажає літати на оптоволокні, він буде це робити. Якщо пілот бажає літати на звичайному радіокеруванні, він буде це робити. Так, його пересити.
Сьогодні у Саші невеликий екзамен. Позаду місяць навчання, і тепер новобранець має показати інструктору, що встиг вивчити за цей час. Зараз, секунду. Пальці в правильне положення. Я сразу. цей в тумблери втиканув. Злітай. Пішов вперед. Все, пішов. Вирівнюйся. Хорошо. І вздовж посадочки, да, отак от. Хорошо, пішов, давай. Ще один момент. Слідкуй, щоб у тебе висота набиралася повільно, і так само, якщо опускаєшся, теж не швиди, щоб просто поривом вітру тобі опта на пропа не накинула. Оце то, що я від вас хочу. Бачиш, що ти зараз робиш? Плавний, рівний політ вперед. Ну, типу, при заході на ціль це найважливіше, що може бути. Опа. Катушка закінчилася. Думаєш? Так, ти вилетів 15 кілометрів. 3 круга по 5. Красава. Гарна робота. Тепер найважливіша частина – іти забирати. Але я пам'ятаю, де я впав. Ось тут є братська могила. Нічого, потім з них не роблять Франкенштейнів. Цього разу Саша пролетів на відмінно. І хоча падінь та розбитих дронів досі не бракує, новобранець уже помічає прогрес. Ніхто не оре на тебе, що ти дебіл, що в тебе щось не виходить. Навпаки, якась дуже така дружелюбна атмосфера в колективі, я би сказав. Ну, це прям дуже прикольно, що немає та проблема, якої, я думаю, бояться дуже багато цивільних. Такої системи відносин я начальник, я вчитель, ти дурак. Люди, які нас вчать, вони знають, про що говорять, тому що вони самі літали. І ти можеш питати у них абсолютно про все. Починаючи там, як виставляти антени, до питання банальне, як тобі завозять їжу на позиції, взагалі, що ви їсте на позиціях. За 2025 рік армія РФ окупувала понад 4 тисячі квадратних кілометрів української території. Найбільше ворог просунувся в Донецькій області. Ціну, яку платить російська армія за просування, видно з камери розвідувального крила підрозділу «Фенікс». Цією дорогою окупанти намагаються проводити механізовані штурми. Через десятки одиниць спаленої техніки такі ділянки бійці називають кладовищами. Ми не так можемо бачити тіла і все остальне, бачимо тільки техніку, а FPV-шники, ті, що літають прямо над ними, то там їх просто усіяно. Ніхто їх туди не забирає з полігону. Там. Буває таке, ми підбиваємо машину, одного 200-м, може 300-м якогось, вони його бросають і йдуть далі вперед. А ось і результат роботи українських дронерів. Безпілотник фіксує легковий цивільний автомобіль і 2 мотоцикли. Російська техніка на передовій все частіше має саме такий вигляд. Якщо це можна 2-3 мотоцикліста, то це, скоріше за все, це зміна в них просто їде. Якщо їх 15-20, то це, скоріше за все, штурм буде. Розвідувальний дрон «Лелека» може залітати на десятки кілометрів за лінією фронту. Тож завдання розрахунку – виявити ворожу техніку якомога раніше. Далі в роботу включається командно-спостережний пункт. Тут для кожного ударного дрона визначають ціль, по якій він має відпрацювати. Тільки за жовтень пілоти «Фенікса» відбили 5 механізованих штурмів і уразили понад 70 одиниць російської бронетехніки. 20, 30, 40, отак, 50. І суміжні підрозділи, і ми там летить все, що тільки можна в ці ББМки. Якщо піхота якась вижила, піхотинці ті броньовані техніці, вони просто вибігають в розсипну, і ми їх вже там по одному, по два вибиваємо і в FPV, і вампірно. Такі втрати, зрештою, змусили росіян змінити тактику. Щоб залишатись непомітними для дронів, просуватись вперед, пробують піхотою по 2-3 людини. По кущам стараються просуватися, по яркам, де їх мало помітно. А є такі, що просто висуваються, там можуть по 20 кілометрів йти. Їм дають маршрути руху, і вони по цим маршрутам руху йдуть, і їх по радіостанції коригують. Це може бути доба, може бути 2, може бути 3. Вони просто їх викидають десь в глибокому тилу, і вони помаленьку собі понад посадками, по посадкам рух просуваються. Одну з таких груп виявляє розвідка «Фенікса». На моніторах КСП, куди виведені трансляції з дронів, Мінні бачить 2 штурмовиків. Ти зараз на землі? Да. Зараз кидаю кори, там 2 петуха.
До укриття, де переховується ворожа піхота, відправляють одразу кілька FPV-дронів. Там труба якась, вони під неї залізли. Не в неї, а під неї. Заліз в трубу під. Дрони камікадзе викурюють штурмовиків з укриття. Тепер по цілях може працювати важкий бомбер. Во, сігнатура, бачиш кредо? Пішла. А біжить кредо, бачиш? Ой, це хорошо пішло. Тікає. Хорошо, Впродовж 25-го року пілоти «Фенікса» кілька разів обновили власні добові рекорди зі знищення особового складу ворога. Значна частина цього результату – робота саме розрахунків важких бомберів «Вампір». За ніч може по 10-20 чоловік йти, а за сутки ця цифра може підніматися і до 50. Їм видають ці плащі, і вони до останнього впевнені, що коли підлітає цей бомбер і висить зверху нього, то він його не бачить. Вони просто застигають на місці або лягають і ждуть свою неминучу смерть. Тобто на дорозі, Да, також ж фонарик, да. А он до другий пішов, бачиш? Хорошо. Все, вже не побіжить. Один точно мінус. У мене нема БК, відкатує. Дрібні білі цятки на моніторі кращого – це ворожа піхота. Камера дрона чітко фіксує людське тепло навіть з висоти кількох сотень метрів. Далі боєприпаси «Вампіра», вага яких може сягати 9 кілограмів, залишають штурмовикам небагато шансів на порятунок. Хтось маскується, хтось просто лежить та не рухається, бо щось йому сказали, що ми його не побачимо, ми його бачимо. Тікати від, як вони кажуть, баба-яги – це дуже складно. Якщо немає якогось укриття, поле обичне, то наші боєприпаси розлітаються осколки на багато метрів. Черговий виліт кращого демонструє реалії, з якими все частіше доводиться стикатись росіянам на фронті. Над одним виявленим ворожим піхотинцем зависає одразу 2 українських дрони. Не успів. В перервах між заняттями Саші і іншим новобранцям «Фенікса» дозволяють поїхати в Слов'янськ. Попри весь натиск, за минулий рік росіяни змогли захопити лише 10% території Донеччини. Тож тут досі зберігається видимість мирного життя. Опа. А скажіть, а можна? Таке щось непристойне вас Розім'єш? Виделку. І серветок. Побіль. Ні, серветки є. Ти бачиш, у тебе ці суші з камбучки? На тебе так офіціантка справила враження? Ні. Потік трохи. Чи да. Я не знаю, що сказати. Я не можу це пояснити. Між нами, да, для жінки ні. Так, я не шкодю. Коротше, щоб... Наскільки естетично це виглядає з 10? Пригай, обезьяна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Максим. Мене дуже здивувало, коли я перший раз приїжджав на Донеччину, це був листопад 22-го року. Я виходжу з буса, в мене очікування, що тут кругом війна. Виходжу, слухаю і, знаєш, так, сверчки просто. Дуже тихо, ні одного вибуху. Ти ж перший раз на Донеччині теж. Я очікував побачити місто сповнене горем і війною, але насправді, якщо так прогулятись, подивитись по сторонах, то тут доволі прикольно, є чілові такі райончики, де люди живуть своє якесь звичайне цивільне життя, грають в баскет, качаються, ходять на турнічок. Дуже така сюрреалістична ця ситуація. Того, що зараз вони грають в футбол, а в 2:30 ночі тут будуть пролітати 4 шахеда. Слов'янськ від фронту відділяє менше 20 кілометрів, тож російські удари з повітря стали для міста жахливим повсякденням. Так, 3, 9 и 8. Ну, я ночью сидел, я чуть 3 выбуха. 3 было, 3 прилета. Ты ж не видел, сколько было. Тут же с самого утра трудились. Тут машины вывозили, тут весь двор был в кирпичу.
Окупація всього Донбасу – одне з головних завдань російської армії. Більше того, в Кремлі наполягають, щоб сили оборони залишили цю територію без бою. В першу чергу йдеться саме про Слов'янськ та розташований поруч Краматорськ – найбільші міста вільної Донеччини. У 23-му році був в Бахмуті, і я, на жаль, вже застав Бахмут містом у напівоточенні. Навіть попри ці руїни, ти бачиш, що таке прикольне місто було. Там були багаті частні сектори. Були кінотеатри, парки, якісь нові школи будували. І просто ти бачиш, як воно все горить. І так не хочеться бачити все те саме тут. Просто жесть, як не хочеться. Я сподіваюся, що роль нашого підрозділу ми відіграємо, не підпустивши до Слов'янська. І ми не будемо воювати за місто, а ми розбомбимо їх на підходах. Бо по факту Донбас – це і є наша фортеця. Напевно, якщо посипеться Донбас, у нас будуть дуже-дуже серйозні проблеми. Так, чим далі ми їх будемо зустрічати, тим менше шансів, що вони сюди зможуть дійти. В Україні відкидають будь-які вимоги Кремля щодо здачі Донбасу. Одна з причин – мирне населення. Лише у Слов'янсько-Краматорській агломерації залишається близько 100 тисяч місцевих мешканців. На цьому відео, випадково знятому бійцями Фенікса, ворожий FPV б'є по машині на трасі між Дружківкою та Костянтинівкою. На оптиці залетіло. Ти думаєш, що на оптиці? На оптоволокно висить на кубі. Привикай! Цього разу ніхто з прикордонників не постраждав, та загалом через розвиток російських підрозділів безпілотних систем у 25-му схожі випадки на дорогах Донеччини перестали бути рідкістю. Нема такого, що ми йдемо на позицію, там вона ляпне, і ми не поїдемо на позицію. Вона луснула, поїхав далі, помінялося. Там наші техніки потім мангал там підлатали, і машина вже там через пару годин вже ПГ. Сітки проти дронів поступово перетворились на невід'ємний атрибут прифронтових доріг. Навіть за десятки кілометрів від фронту ці тунелі нагадують про те, наскільки масовими та небезпечними стали ворожі безпілотники. Так, включаємо рибку, бляха, і поїхали. Кожен виїзд трошки, бляха, стрьомненько. Саме головне FPV. Якщо ще обична FPV, то похуй. А якщо оптоволокно, то вже, бляха, не похуй. Змінився і сам транспорт. Кожну машину, яка перевозить бійців Фенікса, доводиться бронювати та встановлювати засоби РЕБ. Також наварюють додатковий захист, так званий мангал, що теж зупиняє ударні дрони ворога. Стекла теж броніровані, лобове броніровані, все броніроване. Скажу так, як казали хлопці, від прямого попадання там 2-3 FPV спасає, дивлячись ще куди прилетить. Сьогодні глушануло FPV, не знаю, чи я була, гавкнула перед машиною, але не взорвалася. Нові реалії війни вплинули на програму підготовки бійців. Тепер перед виходом на позиції майбутніх пілотів вчать правильно захищатись від атак ворожих FPV. Він упаде при будь-яких пошкодженнях. Всі бачать провода, які йдуть до кожного з моторів. Всі бачать. Ти перебиваєш провод, він падає. Самі класні пошкодження – це пошкодження безпосередньо в саму батарею або в польотний контролер. Тобто з гарячою баткою дрон далеко не полетить. Без польотника дрон нікуди не полетить. Гладкоствольні рушниці – один із засобів протидії, що вже довів свою ефективність проти невеликих та маневрених цілей на фронті. Заряджай. Ноги стоять рівно, цілик зведений з мушкою. Це твої прицільні моменти. Тобто прикол в тому, що ти вагою власного тіла як будто придавлюєш цю отдачу, гасиш її. FPV-шка – це як охота на качку, тільки ця качка летить у тебе. І тобі треба, щоб в тебе розброс по прицелу був мінімальний. Павло, ти що, прикалуєш? Все. Ти мене вбити хочеш чи ні? Все. Тупо не бачу проти сонця, гад, умний. Все. Равняй, равняй. Фронт дуже насичений дронами. Як оказалося, кілзона, вона працює, на жаль, у дві сторони.
І навіть там на 20 та й на 30 кілометрів ти вже не так себе безпечно почуваєш, як раніше. Я не хочу думати, що я буду відчувати в момент, коли я розумітиму, що оцей дрон, він летить зараза прямо у мене. Вкладай, вкладай, вкладай. Чуть-чуть спустись. О, чуть-чуть. Ще раз. Вкладка раз. Запобіжник. Постріл! Постріл! Чуть корпус вперед. На запобіжник. Ким би ти не був, якщо ти на лінії бойового зіткнення перебуваєш, тобі треба дробовик. Може бути ситуація, що там на доїзді вас підбили, ви повисипалися з машини. Летить за вами вже другий, третій, п'ятий, 10-й дрон. Ну, треба якось збільшити шанси, щоб від них відбитися, не тільки розраховувати на Господа Бога. О, хорош! Хорош! Запобіжник. Схожі навички точно не будуть зайвими ще й через ділянку фронту, де зараз працюють пілоти «Фенікса». Ще весною минулого року сюди зайшов «Рубікон» – один з найефективніших російських підрозділів безпілотних систем. Коли вони зайшли, ми це дуже-дуже сильно відчули. Тобі ж логістика дуже-дуже постраждала. В іюні місяці ми почали на позиції заходити пішком. А позиції, які трошки далі, то лише по погоді мінялося, коли рясний дощ. Їм все одно, що це, хто це і що це були. Діти, батьки, просто мирні жителі. Вони б'ють. Ну, це дуже такі, як сказати, відбиті. Матюкатися не хочу, вони просто б'ють все. Аби менше ризикувати людьми, логістичні завдання у «Феніксі» доручили машинам. Наземні роботизовані комплекси, які використовує підрозділ, вже доставили на позиції десятки тонн вантажів. Дає можливість не постраждати водіям, які їздять кожен день на позиції, та це їхня заміна напряму. Їде маленька машинка, яка везе, те ж саме, що везе машина, в пікапі десь. Але ж таки, пілот сидить в тилу і управляє ним за допомогою віддаленого керування, і це круто. На полігоні бійці тестують нову техніку перед виїздом на бойове завдання. Окрім логістичних НРК, цього разу випробовують наземні дрони «Камікадзе». Можна на нього вцепити пару ТМ на підрив, щоб можна було зарвати якийсь бліндаж або підвал, тобто маленьким дроном, щоб заїхати прямо туди, там, де сидять, і просто дистанційно їх в'їхати. Наступного дня НРК готовий до роботи. Логістичний дрон має доставити на віддалену позицію пілотів «Фенікса» боєприпаси, продукти та пальне. Початкову ділянку маршруту дрон везуть на машині. Далі присутність людей стає менш безпечною, тож наступні 15 кілометрів дрон проїде сам. Зараз спробуємо дуже длинний маршрут в дві сторони. Будемо пробувати максимально вижимати з дрона все, що можливо. Я знаю, що таке просто бути на позиції, я знаю, що це за техніка, я знаю, що зараз я їду в безпеці, а хлопці там сидять в небезпеці. Мені треба їм по-любому доставити, щоб мені це не стоїло. Вантаж треба доставити в Костянтинівку. Інтенсивність обстрілів змушує змінювати маршрут буквально на ходу. Давай назад. Розвертайся. Включай третю, 70 і попи. Третю, давай. Проїжджай це місце. Це зараз буде злітати всяка шваль. Вибухи, розруха. Кожен день міняється. З'їхав, здання було. Наступний маршрут їдеш, здання нема. Дуже погано дивитися, як місто вмирає. Причому таке велике місто. Загалом місія триватиме щонайменше 6 годин, тому щоб не втрачати пильність, 2 оператори міняються впродовж руху. Та головна небезпека – ворожі дрони. Тільки за листопад підрозділ «Рубікон» відзвітував про майже 90 знищених українських НРК. Так, я вже 2 борта втратив. Перший борт – це був моя терміт. Спочатку прилетіла одна FPV-шка з фугасом в терміт в задню частину, а другий тільки хлопці вивезли і FPV-шка в бочину. Є відео підтвердження з сусідньої країни, підтвердження. Пріоритет доставив. Чи повернеш цей борт уже, чи ні, це вже інше діло. Головне, доїхати до хлопців, доставити. Рейс, давай сюди. Цього разу НРК доїхав до пункту призначення без затримок. Пілоти вчасно отримують припаси і зможуть далі виконувати завдання. Там ми тобі приколів кинули, подивися. Кушайте. Давай, щасливо. Все чудово, груз доставили, НРК повертаємо на точку евакуації.
Доставку на передову також проводять повітрям. Для цього використовують важкі дрони «Вампір», що можуть нести до 15 кілограмів вантажу. З усіх цілей на фронті саме ці безпілотники найчастіше потрапляють під удар Рубікона. Наш бомбер, він дуже великий та дуже гарно гріється. Йому дуже тяжко робити якісь надзвичайні швидкі маневри, як і FPV-шки. Вона може побачити його здалека та влучно в нас попасти. І зараз це дуже велика загроза для вампіра, бо дуже багато збиття FPV. Вони вивчають наші маршрути, знають, що якщо йде їхня піхота, то прилетить і вампір. І іменно на цьому вони ждуть, вичікують і збивають. Злітно-посадочний майданчик, ти сідаєш і тільки ляп, і вампіра немає. Ну і буває, що це повітря, коли ти зависаєш на цілю, або просто летиш вже на відкат. Тобі ж я думаю, що у них, скоріш за все, працюють екіпажі сугубо по вампірам. Аби ще більше ускладнити українську логістику, минулоріч ворожі пілоти почали застосовувати тактику дронових засідок. Сідають десь на дорозі або на повище поверхнях, щоб можна було бачити пересування, рух транспортних засобів. Вони не витрачають заряд батареї, просто сидять в засідці. І якщо вони бачать якийсь рух, вони піднімають дрон і намагаються вразити ціль. Для засідок пілоти часто обирають місця біля уже спалених машин або на поворотах, де транспорт мусить сповільнюватись і є більше часу, аби завдати удар. В певний момент кількість ждунів зросла настільки, що у «Феніксі» почали створювати окремі розрахунки виключно для боротьби з ними. Основна складність – це їх кількість, тому що буває, вилітаєш на дорогу, ти бачиш одного ждуна, споряджаєш БК, прилітаєш, скинувся на нього, піднімаєш камеру, там ще 1-2 сидять. Зараз десятки дронів можуть сидіти на території одного міста, та сама Костянтинівка, і просто чекати свою ціль. Ось запис одного з вильотів «Динамо». Ділянка дороги завдовжки у кілька десятків метрів буквально всіяна російськими ждунами. Пілот знищує 2 FPV і мусить поспішати на перезарядку, щоб продовжити роботу. Лише на рахунку цього екіпажу «Фенікса» уже кілька сотень знищених російських дронів. Я рятую чиїсь життя. Тим, що я знищую ждуна, потенційно це одне врятоване життя. Це хоч і маленький якийсь вклад, конкретно от однієї людини, але для загальних цілей це відчутно. Зрештою, протистояння безпілотників в повітрі перетворилось на ще одне поле бою, де ворожий пілот – ціль номер 1. Акцент стоїть в них вибивати наших пілотів, так само, як і в нас. Може, не завжди виходить залетіти в бліндаж, але стараємося вибивати їхні антени, Starlink їхні, тобто засоби зв'язку. Щоб виб'ємо антенну, він вже не полетить. Є такі, що просто виставляють знаново, і ти ще раз вибиваєш, вони опять виставляють знаново. Ти вибиваєш і до того моменту, поки вони вже не змінять свої позиції. У нас було таке, що над нами більше 5 FPV. Одночасно? Так. Вони прям кружляли над нами і вичисляли, де ми будемо. Рубікон націлений на те, щоб уничтожати іменно наші розрахунки вампірістів, і FPV-шок та маліків. Ми залітаємо, ми будемо працювати до того моменту, поки ми їх не знищимо. Ми ж 2 виліти зробимо, 3 виліти зробимо, повне БК, повне навантаження кинемо. Якщо ми будемо знати, що вони знищені по перехватам, або нам в дорозі зараз кажуть, що вони знищені, тоді ми тільки зупинимося. Так, це ціль номер 1 для нас. Особливо Рубікончик наш любимий. Тим часом навчання Саші і його побратимів підходить до завершення. Новобранцю повідомили, що вже за кілька днів він поїде на своє перше бойове завдання. Трохи буду скучати за цим місцем, так? Да? Останні тижні цей валізний настрій вже відчувається, що скоро кудись будемо переміщуватися. Я так уже давненько не був на позиціях. І, чесно, якось за півроку відвикаєш і взагалі не розумієш, чого очікувати. Тим паче, бачиш сам. Фронт трохи помінявся, і міняється кожен день, навіть з моменту, як ми сюди заїхали. Що, Павло, сниться, як ми заїжджаємо на позиції і щось робимо, чи не сниться? Насправді, так. Да. Мені сниться. Мені теж. Сниться якась фігня, як ми там в якійсь міській забудові, у нас ніхіра не виходить, нікуди вилітати, нікуди ми не попадаємо. А мені ще сниться стрілковий бій.
Так може то шахеди збивають. Мабуть. Цікаво, як взагалі жить по 14, по 21 день під землею. У мене просто такого ще не було. Я не розумію, як це вивозить. Міцніш тримай свого хреста. Емігрант у снах приходить за кордоном. Емігрант, гірка сльоза тече додолу. Ти сам не свій, не просто так. І котрий день тримає вдома на руках. Мені цікаво, як буде погода. Та й таке. Мені цікаво, наскільки я буду ефективним на позиціях. Поле бою тільки може це показати. Полетіти кудись я можу. Залетіти там в маленьку щілинку між деревами я можу. Але, як це все працюватиме на полі бою, ну от буде видно. Я щось останніми днями їздив на полігон, я от відчуваю, так? Ну скільки можна? Кожен день одне й те саме. Дайте вже можливість проявити себе. Я б хотів вже пошвидше спробувати, що таке бути пілотом FPV. Саша ще не розповів близьким про те, що його навчання вже завершилось. Тому перед першим бойовим виїздом він з дружиною обговорює значно приємніші подорожі. Хола. Я сподіваюся, ти мене не посилаєш. Вітаєшся. Пробачте, Ола, я вже дізналася сьогодні, що H іспанці не читаються, вони його ігнорують і тому звучить Ола. Що, як діла? Як тобі твій перший виїзд за кордон за 3,5 роки? Вчора мені здавалося, що це якийсь сон, коли ти живеш в українських реаліях і нікуди не виїжджаєш дуже довгий час, то прям дуже відчуваєш гостру цю різницю, коли ти потрапляєш в іншу реальність. Але до хорошого швидко звикаєш, тому, в принципі, я просто собі сказала повимикати всі новинні ресурси, повимикати всі тривоги. Дуже дивно і незвично, насправді, що це поїздка без тебе, тому що якраз всі моря і поїздки довгий час були з тобою. Хочу вірити в те, що наша наступна подорож буде нашою. Ми будемо їхати разом, і це буде найближчим часом. Так. Я собі завжди вирішила планувати і загадувати на всі падаючі стінки. Давай тобі трішки покажу. Блін, прикольно. Ні, Божена, ти жорстока людина, що ти зі мною робиш, а Боже. Вибач. Це вам не Слав-курорт, але теж, нормально. Коротше, не буду я тобі заважати відпочивати. Насолоджуйся сонечком, морем, хай яке воно є. Пий сангрію і не загорай топлес, будь ласка. Так, мені не подобається цей вираз обличчя. Ти ходиш в церкву, нагадаю. Третя заповідь – не загорай топлес на пляжі в Іспанії. Цям-цям, люблю тебе. Давай, пока-пока. Саня, як настрій? Нормально. Як їхати на позицію без камери? То є камера. Вон, одна, на голові друга. В принципі, все те саме. Ну, мандраж появився? Та не знаю. Мені здається, в мене був більший мандраж, коли я одружувався або коли купляв PlayStation. Зараз щось трохи є, але поки все нормально. Ну, ти вже розумієш, ти їдеш на позицію не знімати, а воювати? Ні, чесно, поки я дупля не відстрілюю, куди я їду і для чого. Але цікаво. Заодно побачимо, чому я тут навчився. Вот тут смотрите, вот это рэбы. Мы скажем, когда включать, нажмете ту кнопочку там вот. Старт и старт. Да, и ту. А тут вот с этой стороны. Плюс. Она будет гореть как раз. 2 недели назад в том районе на трассе влетела в водительскую дверь
их пивишка сразу. Как только повернулись сразу в поле, чтобы забрать человека. И вот как раз в тот момент она у нас влетела. Живы, здоровы, слава богу. Прошлись пешком, нас в ближайшее безопасное месте нас уже забрали. И все, привезли. З машиною що? Проезжаем там каждый день возле нее. Сгорела она полностью. Скільки їхати? Хвилин 15. 15-20. Нормально. Я в Києві на роботу довше добирався. Це ми бачимо картинку з російського дрона, так? Да. Це зараз судний день. Вона вон там літає, нам туди треба їхати, а вона там літає. Да, Сань. Та нічого, що арта тільки що хуйла і цей. І півішка тільки що виходив. Прожужжала над нами. Я в Костянтинівці не був десь півроку. Ну, Констага вже не та. А якою ти її пам'ятаєш? Більш-менш мирною, так? Та більш-менш мирною, з ОККО, із безплатними хот-догами на заправці. Зараз просто якась жесть. Ну, типу, це не Бахмут, але. Але вже скоро. Да. Перші кілька виїздів на позиції – це ще один етап підготовки пілотів-початківців. Для них організовують своєрідне стажування в бойових умовах під наглядом більш досвідченого екіпажу. Перві 3-4 дня просто сидиш і вникаєш в цю тему. Дивишся, ага, тут так. Як сьогодні ситуація, утром одна була, потім туман. Щоб він должен побачити, які в нього проблеми можуть виникнути на позиції, які ситуації. То, що ми хлопці учимо на полігоні, я вже казав, що це просто база. Хлопці навчились літати і все. А сам весь опит роботи, треба сидіти тут місяцями і вчитися. Експериментувати в бойових умовах екіпаж не ризикує, тож поки активність ворога на ділянці не спаде, стажер лише спостерігатиме за роботою побратимів. Десь 39. 39 км. Да. Ну, типу, от я так, типу, приблизно відбивався. Русські йдуть домой. Саня, ну ти зрозумів, як треба працювати? Ну ти там підріжеш, типу, що то я в'їбав. Так само, як нам важко доїхати до позиції, їм теж важко доїхати до позиції. Должна робота бути по передньому краю і по дальньому краю. По передку вирізаєш піхоту, по дальньому робиш цю ж кіл-зону. Коли Саші нарешті дозволяють сісти за пульт, відмінність від занять на полігоні відчувається одразу. Навіть просто долетіти до позиції ворога виявляється не такою простою задачею. Вище возьми. Є. Вище. Да, це тобі на бутилка літає. Я взагалі не розумію свою висоту. Опускание подвеса. Все, не долетів? Ні, ну вже краще. Лінію бойового зіткнення уверенно перетнув. Це нормальна тема. Просто треба не розстраюватися, коли тебе вначалі ніхто не виходить. Ми ж так само починали. Перші польоти це взагалі жесть. І не було нікого, хто міг підсказати, розказати. Не, нормально. Це досвід. Там по танку хлопчик собі на судьбі. Ти знаєш, хто самий головний на позиції? Сапер. Да, а чого? Якщо сапер то тебе нічого не буде. Ти влітай, не влітай, якщо нема детонації розриву.
І не факт, що ти взагалі виживеш. Да, і не факт, що... Можна мені цього сапера? Ні. Цього нельзя, це його броньований. Саме головне, хорошо здружитися з екіпажем. Пацани, що ви вкладаєте у слово злагодження, яке значення? Бач, пацани мовчки все роблять, ніхто ні з ким навіть не балакає. Всі знають свою роботу. Дивишся вліво чи нема руху, повертаєш вправо і над трасою печеш. Саша втрачає дрон ще кілька разів, доки під час чергового польоту екіпаж не помічає рух на підконтрольній ворогу території. Їде по тобою, бач? Бачу. Пусти його, ззаді пробуй. Пускай, заходиш назад. Зараз, подожди, горизонтал. Пускай. О, опустилось. Ну, пробуй. Вон машинку. А, це походу цей. Падж. Режим маса. Давай. Давай. Хорош. Отлично. Вітаю з першою ціллю. Ну, блін, коли зрозумів, що заходжу, так серденько почало карати. І ще коли побачив чуваків, які бігають. Суетяться. Да, суетяться. Красава. Ні, ну, приємно, що не просто так з'їздив, що стажування, хоч якийсь результат дало, хоч якусь їм шкоду заподіяв. Аж не повірив, типу, що ось цей момент. Ух, так, треба трохи заспокоїтись. Коротше, прикольно. Я не думав, що це настільки прикольно. Я думав, що я буду набагато спокійнішим, холоднокровнішим. Ні, ніфіга. Саша стажувався трохи більше 2 місяців. Далі почав працювати на позиціях вже зі своїм екіпажем. Та навіть за цей період робота пілотів відчутно змінилась. Коли ми почали вже виходити на бойові, то наш підрозділ вирішив відмовитися від ідеї довозити екіпажі до позиції. Це сталося після того, як спалили одну з наших машин і загинув хлопець. Після того машини до позиції вже не їздять. Так. Через це доводиться дуже багато ходити пішки. Перший вихід у нас був 7 кілометрів. Далі точка, куди могла під'їжджати машина, вона все віддалялася, і в піковий момент ми дійшли до 16 кілометрів. Путанка. Путанка була охуєнна. Камиші, крига, путанка. Форсування річки, кайф. Тупо кайф. І ми потім сміялися, типу, що, класні часи були, коли ми ходили по 7 кілометрів. Легка прогулка, зараз би навіть не спітніли. Це новенька, цього і не було. Да. Ми стараємося заходити по поганій нальотній погоді. Зрозуміло, що інколи йти важко, там ноги зав'язають у багнюці або в снігу, але це некомфортний, але, напевно, найбезпечніший шлях. Інколи, звісно, да, буває, там щось летить, пролітає. Нам поки щастить, і сподіваюся, так буде і надалі, що воно нас не бачить. Не рухаємося. Кудись зайшла, У мене перший захід вийшов з різних причин. 22 дні. Нас обстрілюють, а ми хаваємо бутики. А цей крайній вихід теж з різних причин протривав у нас 25 днів. І це так, відчутно. Це не 125 днів, це не 225 днів, бо ми бачимо, що піхота зараз прям стільки може сидіти, але це все одно доволі відчутно і незвично. Я вважаю себе хорошою людиною. Я ніколи не хотів нікого скривдити. Я пам'ятаю, у мене рік почався з того, що я вбив людину. 1 січня о 8 ранку у нас було ураження, ми полетіли на підтвердження, знайшли тіло. І я пам'ятаю, ми закінчили цей другий політ, коли ми полетіли на підтвердження, я просто вийшов з бліндажа, бо я не хотів, щоб люди бачили, в якому я стані. Мені це, ці перші рази з роботою по особовому складу противника, це мене дуже паяло через це.
Зараз я спокійніше до цього ставлюся, але тоді це просто. Якось мені важко навіть це пояснити. Але з іншого боку, я розумію, що чим ефективніше працюватиме наш екіпаж, тим менше в Україні буде похоронів. Якщо ми знищуємо російського солдата, то він не вб'є нашого солдата. Чиясь матір не втратить єдину дитину. Чиясь дитина не стане сиротою. Чиясь дружина не стане вдовою. Мені здається, це от найголовніше, і це те, що мене от мотивує розвиватися, працювати над собою, щоб ефективніше виконувати свою роботу. Якось так. Вже до кінця зими 26-го року на рахунку екіпажу були десятки уражених і знищених цілей. Після навчання пілот залишився на Донеччині і тепер разом з побратимами зупиняє ворога на Покровському напрямку. Я розумію, що я роблю деколи важку роботу, але роблю важливу роботу. От тепер був. Вороже крило. Я розумію, для чого ми її робимо. І я бачу, що робота нашого екіпажу дає результат, що на деяких ділянках опонент вже не так себе вільно почуває, що ми приносимо користь. Йобаш! На! Ха-ха-ха! За машину ми переловили. Давай. Я дуже довго не був вдома. Зараз, я не знаю, виріжете чи не виріжете. Ми класно попрацювали на крайньому виході і нас нагородили вихідними, ми змогли всім екіпажем поїхати додому. Я сьогодні приїхав додому в перший раз за півроку, побачив свою сім'ю. Я просто бачу, як важко це все їм дається, як вони скучають, як вони не хочуть, щоб я туди повертався. Але, це було виправдано. Я не шкодую про це рішення, тому що я вважаю, що потім я би довго дуже себе гриз, якби я вчинив інакше. Такий чувак вчора чуть нам вампіра не вклав. Воно перезліталося. Батарейка, катушка, дрон. Якщо ми будемо чесно робити свою роботу, якщо ми будемо вчитися чомусь новому, постійно працювати над собою, то я впевнений, що ми зможемо створити ворогу дуже багато проблем. Я сподіваюся, так і буде. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би відчути до них 1000 ват, щоб поглядом міг розпалити пожежі в серці тих, хто зазнав болісних втрат. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би почути присмак 1000 ват, щоб подумки міг вийти за межі тих сердець, що зазнав болісних втрат. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би відчути дотик 1000 ват, щоб поглядом міг розпалити пожежі.